Ау! Андер, ти серйозно? Ти знову нічого не робиш? Дивишся прикольних чуваків? Де твій паяльник, Андер? Ти ж обіцяв глядачам нове відео. Та я хотів, але не знаю, з чого почати. Це вже занадто складно для мене. Нудні туторіали нікому не потрібні. Хто каже про нудний туторіал? Ти пам'ятаєш ту іграшку, що валяється у тебе в шухляді? Як вона називається? Спінер? Так, спінер. Це готовий механізм для модульного синтезатора. Окей, це звучить як план. Це нова гра, ти опинився в ній. Давай, зроби це. Але як мені туди потрапити, в цю гру? Камон, просто натисни Enter. Окей, я спробую. Зроби це. О, легендарний артефакт 2017 року. Він буде нарізати звук швидше, ніж ти думаєш. Залишилося вставити в нього болт. Чекай, це що, звукознімач від бас-гітари? Оце я розумію апгрейд. Він буде ловити всі електромагнітні наводки від спінера. Брудний звук гарантовано. Панель для модуля поки що виглядає нудно, як сухий туторіал. Треба буде додати сюди трохи хаосу і глічарту. А ось і наші шлюзи. Один порт приймає брудний сигнал, інший випльовує гліч сигнал. Фоторезистор, наше оптичне око. Головне, не спали його паяльником. Він чутливий до світла і до кривих рук. Тумблер, без нього ніяк. Це перемикач між фоторезистором і звукознімачем. Класичний контроль. Більше опору, менше хаосу. Хоча, кому потрібно менше хаосу? Ого, ти вже розпаяв тут саморобний вактрол. Непогано для першого рівня. Схема стабільна, можна збирати докупи. Перш ніж хапатися за паяльник, давай перевіримо схему на макеті. Базовий квест простий. У нас є транзистор, який працює як електронний кран, і фоторезистор. Коли на фоторезистор падає світло, кран відкривається і запалює світлодіод. Але ми хакнули трохи цю схему. Ми ставимо між ними спінер. Його лопасті будуть нарізати світло, перетворюючи постійний струм на шалений оптичний тригер. А другий такий самий фоторезистор ми заховаємо всередину. Це буде саморобний вактрол для керування аудіосигналом. Як ти бачиш, схема працює. Тепер можна переносити залізо в реальний світ. Повертаємося до лабораторії. Так, додамо трохи фірмового хаосу. Жодного заводського глянцю, тільки аналоговий маркер. Малюй так, щоб китайські заводи заплакали. О, оці лінії, чистий кіберпанк. Просто 10 до харизми модуля. І плюс 100 до повної поваги гліч спільноти. Головне, не розмаж пальцем, поки сохне. Ідеально. Тепер цей модуль виглядає так, ніби його зібрали на звалищі космічних кораблів під час повстання роботів. Можна переходити до збірки заліза. Так, крутилки на місці. А тепер секретна зброя DIY інженерів. Гарячий клей. Залий цей баз-датчик так, щоб він тримався до кінця світу. Головне, пальці не спали. Термоклей б'є боляче. Ага, ось і наш шлюз. Два порти для входу і виходу звукового сигналу. Вставляй рівно, бо якщо перепутаєш канали, система видасть фатальну помилку тиші. Оптичне око – це наш фоторезистор на місці. Тепер саджаємо на болти головне ядро, спінер, закручуємо міцно. Нам потрібна максимальна швидкість обертання, щоб розігнати цей сигнал до максимуму. Тумблер є. А тепер дивись, серце нашої системи, саморобний вактрол, теж стоїть на платі. Це наш аналоговий процесор, який буде пропускати наш звук. О ні, Андер, модуль готовий, але твоя батарейка сідає. Мана на нулі, рятуй систему. Біжи на дозаправку, поки ця гра не закрилась і не закінчилась.
інша справа. Кава подіяла. Мана відновилась. Дивись, як паяльник літає в твоїх руках. Рівень DIY інженерії максимальний. З'єднуємо тумблери з фоторезистором, нашим оптичним оком. Каніфоль пахне перемогою. Головне не зробити коротке замикання, бо замість глічу отримуємо аналоговий дим. Всі дроти на місці. Схема замкнута. Модуль повністю готовий до бою. Але почекай, після такого хардкору треба обов'язково зберегтися. Вставляй цей модуль у головну систему. Тільки шлейф живлення не переверни. Нам не потрібний магічний дим. І не забудь увімкнути настільну лампу. Нам треба максимум світла, щоб це все завелося і запрацювало. Квест пройдено на 100%. Ти зробив це, і це вражає. Цей монстр реально працює. Експеримент вдався. Гра завершена. Новий юніт з'явився на світ в рядах армії модульних синтезаторів. Побачимося на наступному рівні.